Донори помолодшили, якщо раніше серед тих, хто здає кров, переважали особи віком від 35 до 50 років, то зараз їм від 20 до 35. Таку тенденцію виявили у Львівському центрі крові. Утім, є й незмінні традиції. 80% донорів – це чоловіки. Чи вистачає крові на Львівщині та що мотивує її здавати? Подивіться. Олегу 32, і він вперше у житті здає кров, а саме тромбоцити. Вони потрібні хворій жінці на ім'я Марія. Є можливість допомогти, чому б і ні. Зробимо хорошу справу. Попросили мене здати кров, я зразу вирішив, все, я сьогодні поїду і здав. У сусідній кімнаті вже в 14-те здає кров Роман. Я стараюся здавати раз в 3 місяці. Періодично. Все добре. Раз в 4 місяці, ну, деколи не виходить, там, може, раз в 5 місяців. Роман став донором 4 роки тому заради здоров'я, але з часом відчув моральну потребу допомагати. Колись до війни здавав на дітей, на Охмадит, а зараз, коли почалася повномасштабна війна, я здаю тільки на військових. Я відчуваю те, що зробив добру справу. Тобто це таке, як на мене, донорство, це поєднання дуже багатьох плюсів. Ти робиш плюс для себе, тому що ти здаєш крові, це спонукає виробитися нової крові, це безплатний аналіз крові і це є допомога комусь. З початку повномасштабної війни на Львівщину почали привозити військових та цивільних поранених з інших регіонів, тож різко зросли потреби у крові. Зараз вони забезпечені на 95%. Особливо з початком військових дій, звичайно, потреби в крові різко збільшилися, в рази збільшилися. Ми звертаємося до всіх людей і, відповідно, збільшення кількості донорів дійсно відбувається. Зараз обласний центр служби крові має угоди із майже сотнею лікарень області. Тож потреба у донорах є завжди. Охочих здати кров достатньо, лише змінився їхній середній вік. Ми мали в основному це люди 35-50 років, то ми зараз маємо буквально 20 років і до 35. Тобто зміщення вікових тенденцій, звичайно, було. Це пов'язано із тим, що велика кількість чоловіків старше 35 у війську, а ще зі зростанням соціальної активності молоді. Як ми це називаємо, культура донорства. Так? Тобто люди почали розуміти з таких молодших категорій і так далі, що це потрібна справа, що це допомагає. І наша ж молодь, вона зараз активна в плані соціальних проєктів. Двічі або тричі на тиждень служба крові виїжджає на підприємства. Це дає можливість донорам здавати кров, не полишаючи робочих місць. Вікторія Балицька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».